В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В Одесі після пожежі у готелі «Токіо Стар» у лікарнях залишаються ще 7 людей. 9 постояльців загинули. Власника закладу Вадима Чорного затримали, і прокуратура готує подання на його арешт за фактом порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Водночас сайт готелю і досі працює. Останні новини з Одеси далі у репортажі. Погорільців із готелю «Токіо Стар» розмістили ось у цьому 4-поверховому ліцеї. Всередину пресу не пустили, тож люди вийшли до нас. Ми відмиваємося вже 2 дні. Не знаю, я голову мила вчора 10 разів і сьогодні 10 разів мила. Анжеліка із чоловіком показують фото, зроблене вчора після пожежі. На світлині вони обоє у чорній кіптяві. Жінка досі не може оговтатись від жаху. Каже, прокинулась від запаху горілого і розбудила чоловіка. Вихватили документи. Вот. И выбежали. Мы бежали по этому коридору. Он был вообще не то, что там друг друга увидеть. Там просто даже прикоснуться ты не знаешь, куда бежать. Кто-то там слышит, мы слышали только, что кто-то врухнулся. Вот. Я вже під кінець упала, теж мене підняли. Крім документів, Анжеліка з чоловіком нічого винести не встигли. Всі їхні речі згоріли. Нам послали гроші родственники, щоб ми купили якісь речі. От, ми купили, от, а тепер далі, що не знаємо. Таких, як Анжеліка, у цьому ліцеї близько сотні. Серед них кілька десятків іноземців. Тут були громадяни Ірану, Іраку, Швейцарії, Бельгії, Литви, Білорусі, В'єтнам, США, Кіпр. Усім було надано допомогу. Хтось із них втратив гроші, хтось втратив усі речі, але залишилися документи. У деяких документів немає. Паспорти, які були залишені в готелі сьогодні, або якщо їх знайшли, то вони їх отримають в РУВД. Пожежа в готелі «Токіо Стар» спалахнула в ніч проти суботи. На той час у номерах відпочивали близько 200 людей. Більшість уже спали. Евакуюватися встигли не всі. 9 людей загинули. Ще 10 із різними травмами опинились у лікарні. В реанімаційному відділенні залишається 4 хворих. Одна з них – дівчинка 16 років, а троє – дорослих. 2 ми перевели в відділення і одного гражданин иностранного государства вчера выписали. Експерти завершили роботу із тілами. Декого вже опізнали. Тим часом власника готелю Вадима Чорного затримали. За порушення правил пожежної безпеки, що спричинила загибель людей, йому загрожує до 8 років тюрми. Він буде перебувати в слідчому ізоляторі до моменту обрання йому запобіжного заходу. Найближчим часом, я думаю, сьогодні йому вже буде повідомлено про підозру за статтею 270 Кримінального кодексу України. Це порушення правил пожежної безпеки, що спричинило тяжкі наслідки. Запобіжний захід Вадиму Чорному обиратимуть завтра. Сьогодні до місця трагедії люди приносять квіти. Одещина у жалобі. Тим часом сайт готелю працює та пропонує свої послуги гостям Одеси. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, «Факти», ICTV. Рівно місяць перемир'я, якого терористи традиційно не дотримуються. За ці 4 тижні, за офіційною інформацією, у боях загинуло 9 наших вояків. Сьогодні на передовій було вже 4 обстріли біля Водяного, Пищовика, Лебединського та Новолуганського. Ворог гатив з кулеметів та гранатометів. На щастя, наші вояки не ушкоджені. Підсумки тижня далі у репортажі. Ось так виглядає перемир'я під Павлополем. Зазвичай його добре чути після 10-ї вечора. Почали спочатку з стрілкового, це автомати Калашникова, десь 5.45 було, кулемети 7.62 працювали. Ми мовчали. Ми з кулеметів дали відповідь і з АКСів, на що отримали у відповідь з СПГ прильот. Тут під Павлополем вже під час режиму тиші українська армія зазнала найбільших втрат. 4 морпіхів загинули від міни, яку бойовики прикріпили до гранати замість штатної боєголовки. Загиблі споруджували взводно-опорний пункт. Вони з-під тяжкалик б'ють по нам, причому і ночі, і днем. Перемир'я завжди ускладнює життя українським армійцям. Вони були
лінія оборони їхня за лісополосою. Зараз вони вже нагло знають, що ми не стріляємо, нагло копають перед нами. Ну, тобто по 3-4 чоловіка є міста, де видно брьовна, нові позиції, коли їх там не було ще 2 неділі назад. Я так розумію, що вони просто готовляться до війни. До цього перемір'я дуже активно в тилу супротивника працювали наші диверсійні групи, наші розвідувальні групи, які превентивно робили деякі речі, які унеможливлювали такі от випадки, які були під Павлополем. Так звані перекрути ноу-хау, від якого загинули 4 вояків під Павлополем, тепер дедалі частіше фіксують бійці по всій лінії фронту. Декілька днів назад на наших позиціях також таке було. Більший результат враження. Тобто, знаєте, як хочете произвести постріл і завдати найбільше шкоди, то доробити перекрут. І укріплюється та підтягує сили противник не лише тут. На окупованій території під Амвросіївкою представники ОБСЄ у середу виявили кілька реактивних систем залпового вогню «Град». За 2 дні до цього ще 7 на Луганщині. В будь-яких арміях позиційна війна, вона є найгірша для особового складу ситуації, коли оголошується якісь перемир'я, мова йде про мир, а їм треба продовжувати виконувати бойові завдання. Щось таке підсилення помітили морпіхи на бруствері ворога у Приазов'ї. Благословення батюшки перед тим, як почати гатити. Одне і те ж время. 5 хрестун. О, хрестун, а? Давай. О, хрест. На, во ім'я отця, да. Крестить, моляться. Не знаю, може там благословляють на священну війну. Та й наші армійці часу не гають. Ну, вроді перемир'я, але зариваються ще глибше, але ми ж теж не сидимо, теж зариваємося. Не буду розказувати всіх секретів, але ми максимально теж використовуємо даний час. Це відео опублікував офіцер 93-ї бригади. Під Авдіївкою бійці цього підрозділу потужним ударом відповіли на обстріли бойовиків. Було знищено позицію окупантів. Марія Малеська, Олександр Бринза, «Факти», ICTV. До Ізраїлю таки вдалося екстрадувати наркобарона, який втік від СБУ. Прокуратура Києва на своїй сторінці у соцмережах опублікувала фотографії, які свідчать, що цього разу затриманому не вдалося втекти з-під варти. Амоса Довсільвера відправили додому рейсовим літаком у супроводі співробітників СБУ та підрозділу «Альфа». Нагадаю, ізраїльтянин заснував в інтернеті канал масового розповсюдження наркотичних речовин. Ще у березні його заарештували у Києві. 16 серпня мали екстрадувати до Ізраїлю, але коли Сільвера привезли в аеропорт Бориспіль і зняли електронний браслет для проходження металодетектора, наркоторговець втік. Відео втечі сьогодні опублікувала антикорупційна платформа. Спіймали злочинця вже в Умані. Також затримали і 3 співробітників СБУ, яких підозрюють у змові із Сільвером. Перший візит за 20 років очільника уряду Ізраїлю. Сьогодні до Києва прилітає Беньямін Нетаньяху. В Україні у нього заплановано багато офіційних заходів. Зустріч з президентом Володимиром Зеленським, вшанування пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру. Але політичні оглядачі вважають, що є й інша прихована підстава. Про все дізналась Марта Вишневська. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху їде до Києва. Зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським та візьме участь у вшануванні пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру. Однак головна інтрига, чому ж саме зараз ізраїльський прем'єр вирішив прибути до Києва, адже це перший офіційний візит очільника уряду Ізраїлю за останні 20 років. Дехто з тамтешніх політичних оглядачів пов'язують приїзд Нетаньяху із новим президентом України. Та загалом експерти головною причиною називають дострокові парламентські вибори у самому Ізраїлі. Заплановані на 17 вересня. Я все-таки більше пов'язую приїзд саме зараз Беньяміна Нетаньяху з внутрішньополітичним процесом, який відбувається в Ізраїлі. Ми знаємо, що не вдалося сформувати коаліцію, отже будуть дострокові вибори. Нетаньяху, як його опоненти, веде боротьбу за голоси вихідців з республік колишнього СРСР, зокрема й українців. Адже наша країна залишається другим після Росії постачальником емігрантів до Ізраїлю. Лише за півроку 2019-го туди на постійне проживання виїхали по
понад 3 тисячі наших громадян. Тож ізраїльський прем'єр вирушив до Києва, аби продемонструвати українським євреям свою зацікавленість справами в Україні. Наші країни мають сильні історичні та культурні зв'язки. Українські євреї зробили великий внесок у збільшення населення Ізраїлю. В Україні також є велика єврейська спільнота, одна з 4 найбільших у Європі. Нетаньяху, досвідчений дипломат, має хороші стосунки із Росією та зі Сполученими Штатами. Зокрема, до Москви з візитами тільки за останні 4 роки він приїздив 13 разів. На тлі його візиту в Україну з'явилися чутки про можливу посередницьку місію Беніміна Нетаньяху в українсько-російському конфлікті. Ми знаємо також, що була заява Беніміна Нетаньяху на те, що він готовий бути посередником між Україною і Росією в владнанні, зокрема, ситуації по Донбасу. Але, знову ж таки, я в цьому вбачаю більше внутрішньополітичний контекст, тому що активно Беніамін Нетаньяху себе позиціонував як людина, яка добре знається і часто спілкується з президентом Російської Федерації. І, можливо, в цьому сенсі є бажання і приділити увагу Україні. Політичні експерти переконані, відносини України та Ізраїлю завжди були дружніми і орієнтованими на взаємовигідну співпрацю. Навіть попри голосування української делегації в ООН у 2016-му, коли Київ підтримав резолюцію, що засуджувала будівництво єврейських поселень на західному березі ріки Йордан. І, ймовірно, візит прем'єра Нетаньяху дасть новий поштовх у двосторонніх відносинах. Марта Вишневська, В'ячеслав Цимбалюк, «Факти», ICTV. Теракт на весіллі у Кабулі. Загинули 63 людини, понад 180 поранені. Вибуховий пристрій задіяв терорист-смертник. Все сталося напередодні у районі, населеному переважно мусульманами-шиїтами. Загалом на святі було 1200 гостей. Наречені обоє вижили. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». А хто відповість за Іловайську трагедію? 5 років тому, 18 серпня, наші війська увійшли в окупований терористами Іловайськ. За місто точилися жорстокі бої, і Росія кинула бойовикам на підмогу регулярні війська. Тоді сталося кілька стратегічних помилок, і українські хлопці опинилися в Іловайському котлі. За офіційними даними, загинуло 366 наших бійців, за неофіційними – вдвічі більше. Все розкаже Олег Корнієнко. Серпень 2014-го. Українська армія і добровольці метр за метром звільняють від окупантів наші землі. Спасибо! Спасибо! Ми і так себе неплохо чувствуємо. Пожалуйста, йдіть к себе. В ці ж дні у Києві готуються до параду з нагоди Дня Незалежності. Його країна не бачила уже 4 роки. Тоді ніхто не міг уявити, що передсвятковий тиждень стане одним з найстрашніших в історії новітньої України. Дорогі українці, поздравляємо вас з Днем Незалежності України. Щоб ви завжди були свободолюбивими, щоб завжди цінили честі, свободи і цінності, які дарить незалежне держава. «18 серпня 2014-го. Наші бійці заходять в окупований 15-тисячний Іловайськ. Під контроль беруть частину міста. Першими у місто зайшли добровольчі батальйони, вбрані в аби що, майже без техніки. Командування АТО обіцяло підкріплення – Нацгвардію та регулярну армію. Тим часом атаки російських найманців не припиняються. Пускають в хід танки та гради». На цій кроватці я спав. Саме у ці дні стає очевидний факт, який Москва постійно заперечувала. На Донбасі воює регулярна російська армія. Озброєне до зубів кремлівське військо поступово бере наших хлопців у кільце. У Києві тим часом свято. До трибуни наближаються зенітно-ракетні комплекси «ОСА». Після параду українці дізнаються про трагедію на Донбасі. Бої дедалі запекліші. Наші хлопці у кільці. Загарбники упродовж кількох днів гатять з артилерії. Проти одного нашого бійця-добровольця – 18 кадрових військових росіян. Військове командування починає перемовини з Генштабом Росії. Просить зелений коридор для виходу з оточення наших бійців.
Путін погодився, але зелений коридор перетворився на справжнісіньке пекло. Окупанти цинічно розстріляли наші колони впритул. Це такий філіал ада на землі був на то час. Понимаєте? У некоторых не выдерживала просто психика. З роти вийшла одна машина. Тяжко згадувати, але ми ходили, виводили хлопців, проривали. Давали там нам время на зелений коридор, ну то, що не обіцяли, вони не зробили. Лише за офіційними даними, в Іловайському котлі загинуло 366 наших воїнів. Ще майже пів тисячі були поранені. Понад 300 потрапили у полон і ще 423 вважаються зниклими. Будете відстраювати заново наші міста. Більшість військових переконані, цю трагедію можна було б не допустити. Відсутність координації між добровольцями та армійцями, нечіткі накази керівництва, деякі батальйони взагалі залишили поле бою. Генпрокуратура 3 роки розслідувала Іловайську трагедію і у 2017-му оголосила результати. Усю провину поклали на Кремль. Мовляв, той порушив правила ведення війни. Виник всередині країни правоохоронці не назвали й досі. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV. Напередодні був день народження українського співака Кузьми Скрябіна. Йому б могло виповнитися 51, якби не та страшна аварія 5 років тому. У Львові вшанували пам'ять музиканта великим концертом. У 51-й день народження Андрій Скрябін зібрав гостей у ботанічному саду рідного Львова. Рідні, друзі та фанати, дрес-код, кеди. Бо, як казав Кузьма, яка різниця, скільки років твоїм кедам, якщо ти гуляєш у них Парижем? Невмирущі хіти Андрія виконує естрадно-симфонічний оркестр під керівництвом правнука відомого композитора Миколи Лисенка. Під кожну пісню писали спеціальне аранжування у стилі французького композитора Поля Моря. Симфонічна музика терпить тільки справжніх. Симфонічна музика може нести на собі тільки те, що робить нам прямий укол адреналіна в серце. Це його творчість. І ось в нього була мрія зіграти з оркестрою. Сьогодні ми робимо йому подарунок. Олексій з Альоною вперше побували на концерті Скрябина 12 років тому. Пісні писалися з реальних подій життя. Тобто в кожній пісні можна знайти реальні життєві ситуації. Тобто ну, це не є щось фантастичне, це дійсно ти слухаєш і розумієш, що цю ситуацію ти десь бачив, з цією ситуацією ти можеш зустрітися. Найтепліших слів цього вечора адресують не лише Скрябіну, а й його рідним. Батьки Кузьми – найголовніші гості свята. Страшна аварія 5 років тому, в якій загинув співак, розділила їхнє життя на до та після. Але сьогодні, кажуть батьки, люди повинні радіти, бо їхній Андрій заряджав світ драйвом і позитивом. Тож і вони прагнули особливого святкового виконання цього вечора. Стиль Поля Моря, я вже розказувала, це стиль 70-х років. Так? І там спеціально духова група має такі вставки, вони вас підносять, якби, розумієте, на тому. І люди виходять звідти щасливі. Тобто у нас сьогодні такий день, Андрійко народився. Популярність Кузьми не згасає, його тексти про вічне і святе. І зрозумілі будь-якою мовою. Співак та композитор Альфонсо Олівер виконав пісню про маму своєю рідною, італійською. Фанати розуміють усе із перших акордів. Вхід на концерт платний. Гроші за квитки спрямують у благодійний фонд Кузьми Скрябіна. Марина Мазурак, Олег Галів, Володимир Рулюк, «Факти», ICTV. Ягода, яка уповільнює процеси старіння, запобігає утворенню тромбів, відповідно серцевих хвороб, та навіть чистить нирки. Це все про смачний та соковитий виноград, якого нині так багато на наших ринках. Останнім часом вирощувати його в Україні стало значно легше, розповідає кореспондент «Фактів» Ірина Цимбал. Зелений, рожевий, бордовий, фіолетовий, синій. Ринки рясніють різнобарв'ям, сортами і смаками винограду. Для нього нині золота пора. Пробуйте виноград. Добрий виноград, да. Ціни на базарі в Черкасах від 25 гривень за привозний і від 30 за місцевий виноград. В Одеській дуже хорошо беруть. Сьогодні 10 ящиків було, і це трошки зіпалося. 25, я стараюся недорого продавати людям. Та місцевого винограду помітно більше. Літо сонячне і сухе, тож урожай хороший, каже виноградар із Червоної Слободи під Черкасами. Свою ягоду він продає по 40 гривень. Сорт «Тимур» називається. Більш-менш для нашого клімату підходить, витримує наші морози. Цього року взагалі для винограда ідеальна погода. Ось сортні зіна.
Ось дивіться, яка груна висить. В тому году було 5 кілограм. Це виноградна плантація Олександра Пендюра зі Сведівка. Має понад півсотні сортів – європейські і американські, болгарські та українські. 6 гром – повна корзина. З однієї лози тут збирають до 30 кілограмів винограду. Лише одна гілочка з солодкими ягодами може важити до 5 кілограмів. Аби виплекати соковиту ягоду, кожній лозі треба вклонитися 600 разів на рік, жартує виноградар. Олександр – агроном за освітою. Захопився лозою через її цілющі властивості. Почав вивчати тонкощі справи, збирати сорти. І так вже 18 років. Щоб викормити оцю грону винограду, якої там 1,5 кіла, 2, треба, щоб було саме менше 10-12 листків. Проходить фотосинтез, тоді він набирає сахаристості. Під час посадки під кожну лозу кладе спеціальну суміш ґрунту. Тоді можна тривалий час її не підживлювати. Загалом ця теплолюбива культура чудово проживається у центральних широтах, якщо за нею належно доглядати. Зміни клімату пов'язано теж, що стало наче тепліше. Але, в принципі, тут буде рости все теж. Просто треба просто це діло любити. Вкласти сюди душу, будеш вкладувати, будеш мати результат. Кіло 460, це ще середня гривна. Так, будь ласка, Юлічка. Родина вирощує виноград для себе. Трохи продають, щоб на наступний урожай придбати добрива і обробку від шкідників. Я люблю більше сладкий виноград і люблю більше білий. Ось такий ось синій, як я не дуже беру, у мене більше любить муж, от він бере такий, а я беру собі завжди білий. Активний виноградний сезон триватиме до кінця серпня, тож іще є час запастися вітамінами А, С, В6. Виноград також містить калій, кальцій, залізо, фосфор, магній і селен. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Адреналін, який дає змогу відчути життя. Під таким гаслом у Коломиї на Прикарпатті триває фестиваль «Drive for Life». Відчайдухи там можуть стрибнути з парашутом, покермувати літаком, поганяти на автівках карколомними трасами та здивувати глядачів звуком колонок своїх машин, гучнішими за рев літака. Подробиці далі в репортажі. Купол. Закручені стропи, що робимо? Зводимо. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Розгублені і з переляком в очах. Кілька десятків хлопців та дівчат уважно повторюють настанови інструктора. Аби засвоїти базову програму підготовки зі стрибків з парашутом та вгамувати власний страх, у них усього кілька годин. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь. Літак із відчайдухами на борту піднімається в небо. Поки одні насолоджуються вільним падінням, інші підкорюють небо за штурвалом. Я перший раз літав, то чудово. А на цьому майданчику децибели просто зашкалюють. Приймають етап чемпіонату України та світу із автозвуку. Автолюбителі змагаються, чия автівка гучніша. Ця машина – справжня звукова колонка на колесах. На її тюнінг Романові знадобилось півроку і 7 тисяч доларів. Шумо та віброізоляція, металевий каркас, спеціальна стіна в салоні для посилення гучності. Система автозвуку важить у машині більше тони. Ззаді багажник можу вам показати. Повністю зайнятий підсилюючим та моноблоком. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 дБ. Це так само гучно, як літак під час злету. Та далеко не максимум, який продемонстрували учасники цьогоріч. Новий рекорд України – 163,3 дБ. А тут у пріоритеті вже не сила звуку, а швидкість. Майже кілометр польовою трасою із крутими поворотами. Рев моторів і стовпи пилу учасники спринт-ралі викладаються наповну. Та майже вся увага глядачів прикута до майданчика поруч, де видно змагання машин, екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, мости, все підготовлено. Механічно готово, як люба машина, навіть ліпше, а з вигляду здається. 3, 2, 1!
Фестиваль Drive for Life унікальний для Європи, адже тут одночасно поєднано одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніки. Основна його мета, як на мене, показати людям, що таке мале місто, як Коломия, може мати фестиваль такого рівня. Фестиваль у Коломиї відбувається у 7-й і цьогоріч триватиме замість 2 аж 3 дні. Очікують щонайменше 15 тисяч гостей. Марина Мазурак, Факти, ICTV. На північному полюсі в Арктиці зафіксували надзвичайну температуру – майже плюс 35 градусів. Рекордний показник записала шведська метеостанція, розташована на південній околиці полярного кола. Американські ж метеорологи повідомляють про небувалу спеку на Алясці, що спричинила лісові пожежі та масову загибель лосося у річках. Науковці зазначають, що цьогорічні червень та липень стали найбільш теплими у світі за всю історію спостережень. В Україну також повертається спека. З понеділка температура на всій території підніметься до плюс 25-30 градусів, середини тижня – до 34, а подекуди – і до 37. Найгарячіше, за прогнозами синоптиків, буде у середу 21 серпня у східних і південних регіонах. На цьому факти з вами прощаються. Бажають гарного продовження неділі. Побачимось уже завтра. На все добре.